Ми багатодітна родина з міста Нікополь Дніпропетровської області. 24 лютого, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ми не збиралися залишати нашу домівку. Та прожили там протягом 5 місяців ще відносно спокійно. Але 12 липня 2022 року відбувся перший обстріл міста. Було страшно, але на той момент я не знала, що робити та куди бігти з 2 маленькими дітьми на руках. Ми прожили ще тиждень під щоденними обстрілами, та я помітила, що це негативно вплинуло на мою доньку Злату, якій було на той момент 2,5 роки. Наразі ми маємо нервові тіки. І ми вирішили покидати місто, виїжджати та шукати більш безпечніший прихисток. Наразі ми зупинилися у місті Покров, але житло доводиться винаймати. Звісно, це затратно, тому що єдиний наш дохід – це виплати від держави як вимушено переміщеним особам та пособіє дитяче у розмірі 860 гривень на місяць. У травні місяці я ще народила 3-ю дитину. Наразі в мене донька Злата, якій зараз 4 роки, син Артем, якому 3 роки, та син Матвій, якому 6 місяців. Звісно, дуже складно. І морально, і фізично, і матеріально. Тому що діти, житло та інші людські потреби, звісно, дуже затратно. Ніякої допомоги від ЮНІСЕФ чи Червоного Хреста, ні гуманітарної, ні матеріальної ми не отримували. Тому наразі були б дуже вдячні допомозі.